утворюють відповідні структури, от, наприклад, Вігнерівський кристал, а це структури, яку ми спостерігали, тих же самих, от таких цирконій два частин на рідкому кристалі при прикладенні електричного поля. Ну, а ці структури – це каплі гліцерину на поверхні рідкого кристалу, але хочу звернути увагу, що динаміка формування цієї структури на звичайній гексагональній структурі не закінчується. Вона ж ці капчики формуються, і така, ну і треба описувати відповідну зміну такої структури окремої капчики. Прикладом, які приводяться в всіх оглядах, останніх оглядах 14-го року, це картинка з Review of Modern Physics, де навіть стая оселедців, які плавають в морі, теж можна описувати як активні колоїди. Колоїдними частинками, в кавичках, в цьому випадку, являється кожен оселедець. Я зараз поясню, чого це колоїдна система, чому вона активна. Але, наприклад, зліва зображена теж активна колоїдна система, яка складається з бактерій, живих бактерій, розміри яких там типу максимум 50 нанометрів, тобто 50 ангстрем. Або 5 нанометрів. І, як бачите, у цій системі відбувається упорядкування. Я не буду називати ці бактерії, бо вони кожен раз дослідники беруть свої, тільки, напевно, під руками. Але звертаю увагу на інше. Отут справа внизу зображена наступна поведінка. Я ще раз кажу, я не пам'ятаю назви, особливо не важно. В даному випадку важно наступне. Оці бактерії знаходяться в середовищі, яке дає їм їду. Зліва зображено мала концентрація цих бактерій, а справа зображена вже велика концентрація цих бактерій. І як бачите, в цій системі відбувається вже упорядкування. Вони формують відповідні кластери, де ці бактерії орієнтовані в одному напрямку. Колір цих бактерій залежить від того, яка кількість поживної речовини для цих бактерій. Ну і відповідно вони формують такі структури. Це зображення тих самих бактерій, тільки на поверхні з повітрям. Прошу звернути, оце їхня поведінка, їхні структури. Прошу звернути на те, що в даній системі є навіть відповідні топологічні дефекти. Тепер з приводу того, чого вони активні. Ну, з оселедцями нема про що говорити. Вони рухаються і рахуються, що активні. Но саме головне, чого вони утворюють такі косяки, це зв'язано з відповідною взаємодією. Взаємодія тут дуже проста. При руці кожного оселедця створюється, ну, вона приводить до збурення пружнього середовища, в даному випадку води. Це навколо кожного. І тепер кожна наступна рибина відчуває це збурення. Ну, так само, як велосипедисти утворюють, там, я забув, як воно називається, але справа не в тому. А є розрідження і згущення середовища. І наступна рибина повинна попасти в активатор для того, щоб не повинна, але вона відчуває цей активатор, де є відповідний менший супротив.
Що стосується орієнтації цих бактерій, що зліва. Якщо, наприклад, кинути просто олівці на цілу купу, то ясно, що там не буде ніякого упорядкування. Якщо в даному випадку той стіл потрясти, то буде відповідне упорядкування, тому що це ще Флорі із Омзагером показали, що навіть олівці можуть утворювати таку структуру, ну, то, що я раніше розказував, як нематичний рідкий кристал. І це в даному випадку можна описати навіть як фазовий перехід, тому що впливання цього стану, це можна буде відповідати поняття, як ефективна температура. А якщо між олівцями дуже важко знайти взаємодію, крім геометричної упаковки, то для бактерій можна знайти взаємодію, тому що кожна з них їсть відповідну їду, ну, тому що вони знаходяться в середовищі, яке має добу, інакше вони б не жили. І оце об'єднання цього об'єднання споживчої речовини теж є як елемент взаємодії. Підкреслюю, завжди можна знайти елементи взаємодії і відповідну характеристику, яка характеризує безпорядок в цій системі. І таким чином можна знайти упорядкування в цій системі, що в оселедцях, що в бактеріях. Ну, а це просто деяка ілюстрація, що ця система веде себе аналогічно, в якійсь мірі аналогічно рідкому кристалу. Це бактерії, можливо, що не ті самі, але в їхній структурі упорядкування можна знайти дефекти точно такого самого типу, типу там точкових, навіть лінійних дефектів в такій упорядкованій структурі. Тепер підтвердження того, що я сказав раніше, є ще один факт. Це теж бактерії. Назву я не знаю, і мені язик не повернеться її виговорити. Це знову ж таки при низьких концентраціях. Тепер збільшуються концентрації. Тут бактерії тримають форму менших розмірів, але коли ви збільшуєте концентрацію цих бактерій, вони збільшують форму, тобто стають довшими, і вони в їхній системі утворюється упорядкування. Звичайною теорією цього явища я, на жаль, не описував, але я покажу чутніші такі структури, які можна описати. Тепер в чому різниця в описанні структур рідкого кристалу і таких активних колоїдів, там зв'язані з бактеріями або з рибами, або ще є багато інших об'єктів, які я зараз кажу, які ведуть себе з утворенням відповідних структур і відповідних, ну, відповідної зміни цих структур. Тут саме головне, я зразу підкреслюю, що у даному випадку у вас є якесь середовище для бактерій, воно повинно мати там, вони повинні мати там якусь їду, для риб там вода. Для просто паличок чи олівців, які там Флорі розглядав, є якесь чи геометричне, в даному випадку зв'язане з упаковкою упорядкування, є якесь розупорядкування, яке зв'язане там зміною концентрації або ефективної температури, яка для олівців це є, наприклад, і праці. І ця система
може, в залежності від умов, утворювати ту чи іншу структуру або з дефектами, або без дефектів. Но активні колоїді ще зв'язані з тим, що саме середовище, навіть для окремої виділеної структурної одиниці, або я зараз покажу, як для відповідної колоїдної частинки, може приводити до його, до руху цієї колоїдної частини. І створюється таке враження, що це не жива колоїдна частинка проявляє активність. Активність в розумінні можливого руху. Тобто сама середовище і властивості цих частинок будуть приводити до руху цих частинок. Ну і відповідно там в залежності від того, яка там і винайде характер взаємодії між цими частинками, то буде утворюватися чи не утворюватися структура. Того, щоб було легше, я просто нагадаю, що, наприклад, колоїдні частинки в рідкому кристалі деформують пружнє середовище, у даному випадку це рідкий кристал, який описується пружним полем директором, яке відповідно деформується. Тепер, якщо ця частинка в яке-небудь зовнішню деформацію директора, змінює орієнтацію кожної частинки, то зміниться енергія окремої частини. А змінюється енергія окремої частинки, значить може виникати буде виникати відповідна сила. Я пояснював раніше, взаємодія між такими колоїдними частинками різної конфігурації створена наступним чином. Ви пишете вільну енергію недеформованого середовища, пружнього. Кожна частинка вносить свою деформацію. Ви складаєте по принципу суперпозиції, якщо це дозволяєте. Складаєте, тепер вираховуєте енергію при наявності цих частинок, і у вас буде частина, яка буде залежати від відстані між цими частинами. Ту частину вільної енергії можна інтерпретувати як енергію взаємодії. Тому що в кінечному випадку ви можете взяти відповідно похідну, і це буде сила між цими частинками. А якщо є одна частинка і є якась деформація цього поля, то очевидно, що та деформація буде приводити до появи відповідної сили, яка обумовлює рух цієї частини. Тут слід відмітити наступне. Наприклад, експерименти робилися для двох частин, щоб визначити характер взаємодії між двома частинами. Ті експерименти, зразу хочу сказати, я формули не приводжу і приведу, можливо, одну або дві формули. Але повірте мені, що це не в якійсь мірі не легко, а в іншій мірі не важко визначити ці сили і зміну вільної енергії цієї. Але і експерименти проводяться так. От, наприклад, для того, щоб виміряти енергію взаємодії між двома частинками, то що спостерігають? Спостерігають, як одна, якщо є взаємодія, а вони притягуються, то ви спостерігаєте за рухом і швидкістю притягання між цими частинками. Там нічого нема, крім сили опору, стоксу. Ви ту силу прирівнюєте до сили, яка визначена похідною вільною енергією, і отримуєте, як веде себе енергія взаємодії по характеру зміни швидкості. Навіть якщо вони відштовхуються, це значення немає. Було вимірено, причому це багато експериментів, було вимірено силу взаємодії між частинками з різною конфігурацією директора навколо цих частин. Причому теорія наша і інші
які теж на чому базуються, було пораховано цю енергію взаємодії з великою точністю. І навіть в обмеженому зразку, де враховуються ефекти екранування, взаємодія була помірена з точністю там, 4-го чи там, 5-го знаку, і в інтервалі, в інтервалі енергії від 10 до 10-4 КТ, і експерименти, експериментальні дані збігаються з теорією, ну, такою точністю. Тому, як написав один автор, експериментатор, що він не дуже вірить цій теорії, ну, то є цілі, але співпадання з експериментом make sense. Тому після того відпали, напевно, ні. Тепер для того, щоб рухатися далі, оце одна, скільки то формули, я хочу показати. Нами було показано, як можна порахувати енергію взаємодії окремої частини, яка характеризується, наприклад, діпольним або квадрупольним моментом в деформованому полі директора. Деформоване поле директора можна задавати тим експериментом. Там це може бути або лазером, щоб змінили орієнтацію в якомусь місці, або пальцями подіяли, або спеціально граничними умовами задали відповідну конфігурацію директора. В тому випадку можна порахувати, знаючи характеристики, такі характеристики, як той депольний момент, квадрупольний момент, про який я говорив на попередній лекції, показував ті попередні малюнки, можна порахувати енергію взаємодії окремого включення з деформованим полем директора. Можна порахувати відповідні профілі цієї енергії, ну і відповідно знайти силу як похідну від цієї вільної енергії. Враховуючи, якщо це обмежена комірка, то всі ефекти зв'язані з екрануванням або з як це, ну, з зеркальною симетрією, тобто образами врахувати стоксове тертя, ну і силу, яка зв'язана з різницею стіни, ну, тобто фактично силу Архімеда. І якщо ці всі сили скласти, то ви можете визначити зараз положення, вибачаюся, мені прийдеться потім так, як зараз спробую вернути. Ви можете визначити положення цієї частинки в комірці рідкого кристалу, ну і подивитися, чисто експериментально, куди вона буде рухатися, якщо ви задали то чи іншу деформацію. Тепер ми звернемося до однієї частини. Вперше, звичайну поведінку в дифузії колоїдної частинки в рідкому рахуванням деформації, які вносить окрема частинка, який кристал було опубліковано зробили в 13-му році. Ми слідкували за, ну, то є, не я, тут я маю відношення і, можливо, то слідкували за дифузією окремої колоїдної частинки. Розміри там були різні від 3, по-моєму, до 10 мікрон в рідкому кристалі. Що вдалося виявити деякі особливості? Спостерігалася супердифузія на часах менших часу релаксації директора. І спостерігалася сабдифузія на часах більших за час релаксації директора. Тепер, чому це важливо, час релаксації директора? Тому що
час релаксації директора говорить про те, наскільки швидко, і це її час визначає, наскільки швидко відповідна конфігурація директора, дипольна чи квадрупольна, підлаштовується під граничні умови самої частини. Тепер, значить, якщо ви маєте відповідну деформацію директора, то рух цієї частинки буде залежати, за який час ви слідкуєте за дифузією. Тобто, якщо ви слідкуєте за дифузією на часах менших часу релаксації, це може бути одна поведінка цієї частинки, а на часах більших за час релаксації буде зовсім інша поведінка. Що і спостерігав? Я хочу підкреслити. Для того, щоб цей експеримент зробити, нам це група Назаренка, і це його постановка, і це він спостерігав, це інститут фізики. Але для того, щоб це зробити, я це підкреслюю, це дуже важливо. Нам прийшлося виконати перед цим два проекти CRBF і один проект УНТЦ. Йому потрібно було купити мікроскоп, який коштує 25 тисяч доларів. Так от ми з тих, що вони давали на облад, нічого не купували, економили. Він купив такий мікроскоп, який дає можливість. Фотографії робляться 10 четвертій фотографій в секунду. Тобто можемо спостерігати за часи 10 мінус четвертій. І тому вдалося на цих часах виявити, що частинка дифундує, але дифундує і дифундує супердифузія. Що це означає? Коефіцієнт дифузії пропорціональний часу в якій степені альфа. Що це супердифузія? То це альфа, більше одиниці, якщо сабдифузія, це менше одиниці. Тут формула була виписана, але куди вона ділася? Ну, я б, по-моєму, на словах розказав. Тепер з чим це зв'язано? На часах менших часу релаксації оця деформація, яка існує навколо частинки, відчуває миттєву деформацію самого рідкого кристалу. І ця миттєва деформація приводить до виникнення, що таке, миттєвої, виникнення сили, яка рухає цю частинку в тому чи іншому в напрямку зменшення деформації системи. А на часах більших часу деформації та деформаційна область рухається разом з частинкою і створюється опір не для самої частинки, а опір для шуби, деформаційної шуби, в яку одітися частинки. Оце слова, а там були написані відповідні формули, були пояснена ця поведінка звичайної колоїдної частини. Хочу підкреслити, це вже є активний колоїд, що залежить від того, на часах, яких ви спостерігаєте. Тобто формально. Так, будь ласка. Да, извините, я прерву вас на секунду. Вот в самом начале, так сказать, когда вы излагали, общая идея была такая, что практически от масштаба этой самой пылинки, ну, Порошенки, как вы сказали, практически ничего не зависит. А вот сейчас, и поэтому у меня был такой вопрос, то есть масштаб, вообще говоря, здесь не важен. Но вот сейчас, ситуация сильно изменилась. Сейчас получилось так, что на самом деле масштаб перенесен, ну, не в размеры этой пылинки, он перенесен во временную шкалу. Так что ли, да? Да. Да, именно так. Тогда это действительно очень интересно. Это забавно даже. Его опубликовано в Science, потому что это было первое, а потом уже начались другие. Я не хочу сказать, что это был первый активный коллоид. Да?
Потому что это броуновское движение. Броуновское движение, оно всегда прерывисто в любой момент. Все зависит от того, на каких временах вы наблюдаете. Да? И это специально делалось. Да? И это главная идея была, чтобы посмотреть, что диффузия будет не такая простая. И тут уже задействована динамика. Да? А, вот, спасибо. Сейчас действительно стало понятно, о чем идет речь. И о том, что... Так, и я сейчас покажу никакой мистики здесь. Примерах, на других примерах. Було зроблено, це вже корейці робили, до чого я теж маю відношення. Вони спеціально робили комірку, яка була неоднорідна, і ця неоднорідність була індукована граничними умовами. Якщо бачите, ну, оця комірка, яку вони спостерігали. Ну, наприклад, на нижній границі директор дивиться туди, ну, перпендикулярно площині. А на верхній границі були області, де він дивиться точно так само, як на нижній границі. А інші, наприклад, там де чорне, бачите? Ні, тут де чорне, то там вздовж. А це перпендикулярний напрямок, спеціально це. І таким чином створюється неоднорідність. Її можна задати, от, наприклад, формула цієї неоднорідності приведена. І спостерігали, дали туди частинку, от вона, розмір її написані, 50 мікрон, і спостерігали за рухом цієї частинки. А він тут, о, я зараз покажу, результати експерименту в такому середовищі. Перше, чи ті формули, які я написав, відповідають тому, де знаходиться частинка. Тепер було, по тих формулах було пораховано, що частинка знаходиться, можна сказати, не посередині цього зразка, а, наприклад, дипольна нижче середини цього зразка, а квадрупольна вище середини цього зразка. Але вона не торкається поверхні. Це зображення в флуоресцентному мікроскопі, як ця частинка розміщена. Тут з правої сторони написано траєкторії цих частинок в такому зразку, а тут приведено графік зміни, ну, координати, тобто частинки в часі. Це не просто так, тому що, ну, от це то саме, що я раніше казав, тільки виділено окремо за от написано, тисячу секунд, воно за тисячу секунд воно переміщалося на 60 мікрон. Це слідкували по центру, тому що 50 мікрон це особливо немає, це, по крайній мірі, більше розміру цієї частини. І в даному випадку можна сказати, що цей колоїд активний, але активність проявляється самим середовищем. Інший експеримент, який був проведений, це експеримент проведений в Словенії, заключався в наступному. Сталася частинка, а в певній області рідкого кристалу при допомозі лазерного пінцету створювалася область деформації. І ця частинка рухалася до цієї області деформації. Оце показано динаміку цього руху до, можна сказати, до області. Це частинка, це область деформації, створена лазерним пінцетом. Ну, перше, що було підтверджено, і це було вперше, було зроблено, показано, що ця частинка взаємодіє з цією областю деформації по колонівському закону. І саме колонівський закон дає от таку поведінку, а це визначено енергія взаємодії. Як бачите, тут в термінах КТ, це 4000 КТ взаємодія між областю деформації. Але я звертаю увагу на динаміку цього. Ця динаміка була описана.
економічних рівнів рівня для руху такої частини. Це, я рахую, супер експеримент. До нього йшла мова вже у нас на наукових зборах, коли виступав Олег Дмитрович Лаврентов. І я ще раз хочу на це звернути увагу, тому що пояснення, тобто деякі пояснення я скажу, а деяких не існує, ну поки що не існує до цього часу. І так, береться частинка, по-моєму, вода, але всередині цих частинок є бактерії. Ну і, звичайно, що є їда цих бактерій. Капелька, а це рідкий кристал. Це в такому мікроскопі, а це в флуоресцентному мікроскопі. Перше навчилися це робити. Видно, що воно не торкається ніякої поверхні. Бактерії всередині цієї капельки з'їжджую, рухаються. Ну, вони там роблять, Бог його знає. Ця капелька починає рухатися в самому рідкому кристалі. Причому в напрямку X, можна сказати, є напрямлений рух цієї капельки. А в напрямку Y, ото зображено, майже руху немає. Чистий броунівський рух. Це теж броунівський рух. Але він направлений, це є одночасно рейф, так що називається. Це експериментальні дані. Швидкість руху залежить від розміру, проведений графік, залежить від, є якась нормована концентрація, залежить від концентрації. Це добре, це якраз пояснюється дуже просто, тому що ті бактерії там всередині, віда закінчується, вони виходять на якесь насичення, швидкість може зменшуватися. І, наприклад, зміна швидкості з часом. Ну, це якраз зв'язано з знищенням цих бактерій, який включає цей рух. Зараз я дам деякі пояснення, хоча ніяких пояснень, як таких, не існує, але я дам ті, які вже існують. І так. Самим дивним було наступне. Якщо це трохи починаємо з центру, якщо навколо цієї капельки в рідкому кристалі, а рідкий кристал характеризується тим, що директор орієнтований у цьому напрямку, утворюється квадрупольна конфігурація. Це слідує з мінімізації вільної енергії. Тепер, якщо це, я вже говорив, є такий фазовий перехід, коли цей Сатурн-ринг, лінійна дискримінація, сповзає для того, щоб утворити дипольну конфігурацію. Це якраз добре описано. Але тепер дивіться, якщо це кільце сповзає вліво, так? А директор направлений в цьому, то частинка рухається туди, куди сповзає оцей Сатурн-ринг. Якщо це сповзає в іншому напрямку, то частинка рухається в додатньому напрямку, що зображено на експериментальних даних. Ці експериментальні дані Олег Дмитрович розказував у нас, і хто був на цих зборах. Тепер я скажу, що тут не зрозуміло, і тут поле для діяльності для кожного. Перше, ми вже порахували дифузію такої колоїдної частинки, зв'язано з тим, якщо флуктує дипольний момент. Якщо він флуктує? Тому що ті бактерії, які знаходяться всередині цієї каплі, значно, що підходять до поверхні і змінюють щеплення директора з рідким кристалом. А дипольний момент визначається першу
кору, енергію щеплення молекули рідкого кристалу з цією краплиною. Тому ця депольний момент мутує. Але і ми порахували в даному випадку зв'язану ситуацію з депольного моменту і показали, що коефіцієнт дифузії в напрямку X 6 разів більше, ніж коефіцієнт дифузії в напрямку Y при броунівському руху. Вони не зрозуміло наступне. Очевидно, що ясно, що ніякий внутрішній рух інці не може приводити до повнішнього руху. Так? Повинно бути зв'язок степеней вільності всередині краплин з степенями вільності ззовні краплин. Але тут не зрозуміло, чому порушується симетрія за рахунок руху бактерій. Я, звичайно, можу привести дві причини, але ні одна з них поки що не задовольняє здоровому густу. Але тим не менш, я рахую, що це дуже такий факт, на який вартує звернути увагу. І тепер інший експеримент, це теж, можна сказати, з доповіді, ну це не зовсім з доповіді, але це теж робота Дмитровича Лаврентовича в Kent State університеті. От бактерію запускали в рідкий кристал і створювали відповідні деформації, які можна було створити. Вони тут виписані, тому подібне. І ця бактерія рухалася не просто так, там де, а рухалася вздовж дефекту. Для такої видовженої, ну, вона, правда, видовжена, але вона не така пряма лінія, як тут намальовано, але для такої можна показати, що в даному випадку є тут є мінімум вільної енергії. І як тільки вона виходить з цієї площини, ну, або з цієї лінії, на неї починає діяти сила, яка її туди штовхає. Причому штовхає туди і вперед. Це можна порахувати, це порахувати. От зображення в флуоресцентному мікроскопі тої самої бактерії, як вона рухається в цьому кристалі. Це інший експеримент. Це бактерії. Вони рухаються до області деформації. Тут капля є. От це бактерії. Вони приходять до області деформації і починають її обходити. Мі по собі. Правда, вони рухаються з цієї. Я неправильно. Як вони доходять. І вони обходять цю область. Чого? Тому що в даному випадку навколо цієї клапки створене деформаційне поле, яке для цієї бактерії є зовнішньою силою, яка заставляє її рухатися по такій траєкторії. Інші експерименти, які зв'язані, ну це вже пізніше були зроблені, але теж які зв'язані з активними. Є так звані частинки Януш. Чим вони то? Це частинка, яка складається з двох, я би сказав, з двох сфер, але вони зроблені з різного матеріалу. І на цих сферах різні граничні умови. З однієї сторони нормальні, а з другої сторони тангенційні. Ну, і там було показано, в залежності від того, як орієнтований рідкий кристал, які виникають сили. І ця біда, то є ця частина, рухається в полі директора, ну, відповідно, рухається, що було показано, що видно навіть в такому звичайному мікроскопі, як ця частинка Януш, що це створені граничні умови на самій частині. Це експерименти наші, зроблені були 4 роки тому назад, в рух був досліджений, чисто випадково був досліджений рух капельки повітря в рідкому кристалі. В рідкому кристалі, оце чорне, це і повітря,
є відповідна орієнтація, орієнтація директора в цьому напрямку, і спостерігали рух. Тут проведені експериментальні дані руху центру цієї краплини. Причому краплина з не краплина, а пузирьок повітря з дипольною конфігурацією приводив до руху цієї пузирька, а повітря, яке давало навколо себе створювало квадрупольну конфігурацію, так і тут пояснення тут дуже просте. Тому що краплина, яка створює нормальні граничні, ну, по-перше, тут є тиск Лаплас, але цей тиск залежить від поверхневого натягу. Поверхневий натяг на цій краплині з різними, можна сказати, граничними умовами і з формуванням дефекту буде різ. А це означає, що тиск он тут буде, коротше, через ту область, де сформований дефект, повітря буде швидше евапоруватися. Evaporation описано відповідною поведінкою фазового переходу першого роду, використовуючи теорію сльозового, то створюється jet motion, краплина починає рухатися як ракета. Це було спостережено і відповідні експериментальні дані приведені. Тепер я не знаю, хто керує, і я дивлюся, чи це записується, чи не записується. Це записується, Володимир Іванович. Так, записується, там червона чарка. Я зараз цей слайд розкажу і прошу виключити записування, бо це результати робочі. Ну, це тоді Андрій Олександрович. Добре, тоді я виключу, коли ви після цього, так? Так, я оце розкажу, і після цього виключити, я просто це покажу. Ну, просто скажіть, коли треба виключити, так, і все. Так. Добре. Значить так, останні експерименти – це робочий матеріал. Мені експериментатори, якими я працюю, дозволили показати, в мене дозвіл їх є, але просили не записувати, що це не поширює. Тут це буде, але буде без ілюстрації. І так, в комірку вноситься частинка, це кобальтова частинка, ферромагнітна. Тепер, якщо ця частинка створює квадрупольну конфігурацію, наприклад, то нічого особливого нема, коли ми вздовж цього включимо магнітне поле. Тобто тут наведемо магнітний момент і почнемо це магнітне поле крутити. Почнемо крутити цю частину. В цьому випадку вона просто крутиться чи вздовж, чи поперек, і нічого, тобто крутиться або по годинниковій стрілці, або проти годинникової стрілки. Нічого особливого нема. Але якщо на цих зразках зробити гібридні граничні умови, тут нормальні, а тут тангенційні, ну тут повинно лягати. І включаємо магніт, те саме, магніт, обертаюче магнітне поле, та частинка починає рухатися. І так, якщо директор, тут просто зображення, що це одно й те саме, тільки в цьому випадку. Очі годинникової стрілки, це проти годинникової стрілки. Якщо по годинниковій стрілці, то частинка рухається вліво, а якщо по годинниковій стрілці, то частинка рухається вправо. І так, я зараз йду до наступного і показую відео. Андрій Олександрович, прошу. Значить так, я вже сказав, що в гібридній комірці, коли магнітне поле обертає цю частинку, то вона рухається в залежності від того,
куди обертаємо, по годинникові чи проти годинникової стрілки. Пояснення на пальцях виглядає приблизно так, хоча це коштує трохи енергії. І так, ця частинка обертається і створює гіпердинамічні події. Але для того, щоб вона рухалася в якомусь напрямку, треба, щоб це в гідродинамічному потоці було порушення симетрії. Порушення симетрії є там, бо створені гібридні умови. А коли створені гібридні умови, то це означає, що тертя зліва, і от якщо ці гібридні умови, я вернуся на попередню, щоб видно. Да. Оце, давайте так, оце координата X направлено в екран, перпендикулярно, а це Z, Z, це Y. І так, Z, в площині Z, Y є порушення симетрії. Токи зліва і справа будуть різні. Сила тертя зліва і справа буде різна. Різниця створює силу тертя одну для цієї частини, яка кудись направлена. Якщо вона направлена на мене, тобто з екрану, то тертя буде рухатися перпендикулярно екрану, як велосипед. Якщо буде велосипед крутити в невагомості, то нікуди не поїде, вам потрібно сила тертя для того, щоб колесо куди-небудь або бочку. Це потіння цієї бочки, яке залежить від того, що сила тертя порушена в площині YZ, а частинка рухається в напрямку X. А, по-моєму, пояснив, якщо то, то можу, це просто на пальцях. Але тут я хочу дуже важливу штуку підкреслити саме для молодих. Розумієте, оце все в якійсь мірі написано і вже є теорія. Але останнім часом, тобто буквально зараз, займаємося зовсім іншими проблемами. І це підкреслює того, як ті люди, корейці і японці, відносяться до своєї роботи. І так, вони хочуть вияснити, отут на цьому малюнку, на цьому презентації ставлено. Вони хочуть вияснити, яка симетрія, який гідродинамічний потік створює обертаючуся оця сферична частина. І виявилося, що навіть тут є дуже цікаві дані, дуже цікаві експериментальні дані. Щоб воно так було. Хтось мене питає, що? Ні, Богдан Іванович, це в людей включені мікрофони. О, у мене включені. А, ні, це був шум у когось. Все. Добре, я зрозумів. І так. Чим в даний момент займаємося вже декілька місяців. По-перше, хочуть вияснити, чи це так, ну, то, що там написано. І ми, і вони, бо я, ясно, що цим не займаюся, вони виясняють, наскільки симетрична, несиметрична область гідродинамічних потоків, створених цією частинкою. Чому тут створені гідродинамічні потоки? Тому що директор, орієнтація директора зав'язана швидкістю. Тому що існує так звана нематодинаміка, де рівняння типу Навіа-Стокса, але там ще є такий параметр, такий зв'язок директора з швидкістю. І вияснили, що область деформації пропорційна частоті обертання в степені 1/3. Вияснили, що ця анізотропія залежить так, від так званого числа Еріксона, число Рейнольда, всі знають, що Еріксон – це те, що прийшло від директора.
залежності від цього числа, яке є оці потоки, або будуть створюватися асиметричні, або не будуть створюватися асиметричні. Тепер, оскільки я не показав, а я повинен був показати два експерименти, то я на другий експеримент скажу словами. А хто захоче, може до мене зо мною зв'язатися, хто захоче займатися, або буде якась ідея. Другий експеримент ще кращий, він був зроблений раніше, але він теж в ящик. Я потім поясню чого. І так, беруться не сфери, а беруться нанотюби. Це теж нанотюби відомо. Там відповідних розмірів до 10 мікрометрів. Причому різні. І то точно так само вони знаходяться всередині, орієнтовані вздовж поверхні, і починають ці нанотюби крутити магнітним полем. І обидва крутяться і взаємодіють. Вони або притягуються, або відштовхуються. І взаємодіють вони при допомозі гідродинамічних потоків. І це все видно. Було би видно на тому в тих фільмах, що я показав, хотів показати. Але я це можу зробити кожному без цього. І останнє, що я хотів сказати, я вже так, по-моєму, перебираю час, але це важливо, це експерименти не наші. Ми тут не маємо, тобто я тут не маю ніякого відношення, але вони цікаві наступні. Бралося волосінь. Ну, це в прямому розумінні волосінь, тільки вона була металічна, кидалася в рідкий кристал. І навколо волосіння створювалася, як бачите, така суміш лінійного дефекту. Тим він, яким чином намотувався на ту волосінь, створювалися, вони слідкували, створювалися два дефекти різного знаку. Бачите, тут видно, що це радіальний жар, тут видно, що це гіперболічний жар. Потім слідкували за взаємодією цих дефектів. Ну, це буквально от виписані, ну, вимальовані ці дефекти, і слідкували взаємодією цих дефектів. І було показано, що взаємодія цих дефектів відповідає закону Кулона. Про це ми говорили якось раніше, ну і ці експерименти саме до цього і зв'язані. Тепер дуже цікавий експеримент, тут трохи маємо відношення, трохи маємо відношення, але тим не менше, цей експеримент написаний в Science в огляді про фотоактивні домішки. Що таке фотоактивні домішки? Це я вже вам говорив, і ми їх використовували. Це такі молекули, які при опроміненні ультрафіолетом змінюють форму, стають кривими. На них з'являється дипольний момент. Коли з'являється дипольний момент, то змінюються всі їх характеристики. Для того, щоб, а оскільки змінюються всі характеристики, то чи можна за цим прослідкувати? Ці експерименти, які тут я привожу, це експерименти, описані в цьому огляді в Science. Він дуже простий. Береться капля рідини з оптично активними домішками і світиться відповідно або видимим світлом, коли нема нічого. Світиться ультрафіолетом, створюється неоднорідність освітлення цього ультрафіолету. А потім світлять звичайним світлом, а ця капелька, Бог знає, вже де. Прорухалася, сама прорухалася. Можна створити створити відповідний профіль освітлення ультрафіолетом, і ви будете мати, і ви будете спостерігатися рухом цієї капельки. От тут ще зображено, як та капелька рухається до металічного сферичної каплі, як вона його накриває. І це все допоможе того, що в якийсь момент діяти ультрафіолет. Чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що в результаті дії ультрафіолету міняється поверхневий натяг, а міняється поверхневий
натяг міняється оцей кут змочування. Ну і відповідно зміняється кут змочування, і це є причиною того, чого вона починає рухатися. Для того, це я показую, це вже не буду нічого більше, просто зараз вернуся. Для чого це я показую, тому що тут же наша робота, я не знаю, вона буде тут розказана, мала би бути розказана, зв'язана з цією поведінкою двох чинників. Перший чинник – це те, що я говорив. У мене, по-моєму, тут є навіть зображення зараз. Зараз покажу. Отут. Ми теж додавали в рідкий кристал активні домички, і при допомозі дії цього світла могли змінювати постійну графіку. Мені є ще одна явище, що якщо на цей рідкий кристал активними домчиками діяти ультрафіолет, то виявляється, що на кожен перехід, перший ефект, на кожен такий перехід, тобто квантовий вихід цього процесу є не одна молекула, а 3-4 молекули. Квантовий вихід такого процесу перетворення 4 молекули. А це означає, що змінюється концентрація оцих активних домішок, і це відчуває рефрактивний індекс, тобто показник залогу. І це видно в звичайному мікроскопі. Створюються такі хвилі, ну і відповідні картинки. Я їх не показую, тому що це би мало показувати, я просто не знаю, що буде. Але цей ефект використано навіть тут, в розумінні, що дослідження динаміка рідкого з відповідними змінами. Фактично, я що хотів, розказав. Правда, можу ще, я думаю, що просто. Дякую, Богдане Івановичу. Да. Дякую, дуже цікава доповідь, тим більше, що інформація для роздумів. Тобто є експерименти, які вимагають пояснення. Будь ласка, які будуть питання? Ну, спочатку молоді люди, може, а потім. Оскільки це освітня, ну, я раніше сказав, ну, це в рамках, так би мовити, освітньої програми, і там якраз ліцензування було, і там робили наголос, що от у нас з дослідженнями добре, а з освітою мусимо підтягуватись, так що цей семінар, от він працює в рамках освітньої програми, так що, ну, от з таких міркувань. Ну, може, Лариса Свирідівна, задайте питання, якщо ви збирались, просто там люди хай думають. От. Дякую дуже, але якщо є інші питання, будь ласка, молодь вперед. Ну, аспіранти, так, да. Ну, поки ми не бачимо, да, охочі. Так що, дякую. Да, будь ласка. По-перше, я хочу дуже подякувати, ну, старшому поколінню теж треба навчатися, так що він освітній і для старших. Надзвичайно цікаво, і навіть кава охолонула Богдана Івановича. Дуже багато питань, але я задам, ну, можливо, два. Перше. Коли ви розказували про активну колоїдну частинку, рух в рідкому кристалі, так, оце явище, ну, його можна назвати явищем храповика, правильно? Що оце? Явищем храповика, речет. Тут з'являється... На хвилиночку, я не дуже розумію. Ви маєте на увазі дифузію чи частинку, яка обертається? Дифузію. Так. Я маю на увазі дифузію. То це за зовнішніми всіма ознаками нагадує явище храповика. От у нас займалися Олександр Васильович і Ярослав Олександрович Золотарюк. Ми з Олександром Олександровичем Єремко. Тут є... здається, всі необхідні умови для виникнення цього дрейфу. Є порушення просторової симетрії, часової симетрії, і тут, напевно, можна зробити ще дуже багато цікавих досліджень.
Друге, це перша частина, коли ви розказували про виникнення різних структур в активних рідких кристалах. Це дуже за зовнішніми ознаками перетинається з напрямом досліджень, який називається pattern formation, формування просторових структур, яким дуже багато людей займається, і це нелінійні рівняння, в яких можна досліджувати також і перехід, порядок-безпорядок або фрактальні структури. Чи займалися ви цим? Так, по порядку поступлення. Так, лише, я просто, можливо, щось пропустив. Я нічого не маю проти, якщо ви тут щось знайдете, і тут, і, звичайно, щось спільне може бути, і можна щось зробити. Звичайно, що ця робота по поводу дифузії, вона не тим. Там теорія як такої, там чуть-чуть. Головне була перша ця ідея, а друга була можливість, що ми мали можливість за цим спостерігати. Бо після того там вже стільки наробили, там посилань вже, по крайній мірі, в моєму розумінні немірено. Але ми це зробили і вказали на то, як це зв'язано, я би так сказав, connection between different. Різними степенями вільності, да, цієї системи. І це там показано, і там відповідно пораховане це. Звичайно, що там не з точки зору теорії, там Бог знає, ще скільки можна робити. Але це ми ще використали, коли розглядали loss structure formation in dusty plasma. Коли у вас є колоїдні частинки, і оця дифузія там приводить до знищення або неформування структури в системі порочин. Тепер, що стосується структури. Звичайно, що ви праві, але зараз я спробую, так, вам далі не йде, не знаю. Зараз. Мені не треба на першу сторінку. Так. Передивіться, що стосується цих структур. Звичайно, що навіть формування таких звичайних структур, да, гексагональні, ми, звичайно, досліджували такими методами, як дідівськими. Да. Так. Там рахувалася вільна енергія, показувалася, звідки беруться сили і до якої структури вона може формуватися. Але я без цього можу зразу доказати, що двохвимірна структура ніяка, крім гексагональної, бути не може. Вибрати коло, чи повинні знаходитися на одинаковій відстані, коло скільки можна вкласти частинок, щоб дати 2 пір. І тому тут навіть нема цього. Ці структури тепер. По поводу того, що там треба нелінійність. А тут в рідкому кристалі нелінійність з самого початку береться n квадрат. N квадрат – директор в квадраті, і тому ті хлопці, які рахують, а я, на жаль, це не рахую, бо не вмію, які рахують на машині, то вони там кладуть все і навіть дивляться, які там дефекти створені, як ці дефекти взаємодіють, і тому подібне. Там нароблено кучу. Але тут є одна особливість, яка зроблена чисто теоретично. От дивіться, ця структура cellular structure тут в гравітації, структура в рідких кристалах і звичайна структура у звичайних колоїдах, вона cellular structure. Була зроблена робота, де я показав, що не важно, яка природа взаємодії, саме головне, що було близько діюче притягання. Далеко діючи відшовхування, як буде утворюватися. Це було показано в загальних відбуваннях. Тому робилося, можна рахувалося. Але я кажу, я не приводив ніяких формул, тому що самі розумієте.
Мене більше цікавило, як зацікавити молодих, що це наука, яку можна почупати руками. Так що, будь ласка, може питання будуть у аспірантів, студентів. Якщо можна, Володимир Іванович, я ще один питання або коментар додам. Так, будь ласка. Хотіла ще розказати, звернути увагу на те, що у біологічних системах є американський вчений Джері Полак, автор Джерар Полак, автор теорії про четвертий фазовий стан рідини. Це структурована рідина в біологічних тканинах, в біологічних системах, але її можна створювати і штучно. От вони теж спостерігали, коли вони додавали до штучно структурованої води в цій четвертій фазі за рахунок нанесення її там на певну поверхню, додавали туди наночастинки. І ця система починала працювати як батарея, як акумулятор, перекачуючи протони, електрони в воді з одного краю цього циліндру до іншого краю. Тобто, ну, молоді люди, це настільки цікаво, і, ну, хочеться, звичайно, щоб були дослідження прикладні стосовно фізики живого. Дякую. Я знаю, мені знайомі це роботи. Дякую. Будь ласка, ще питання. Богдан Іванович, у мене коротеньке там, ну, уточнити, ви там, от коли, ну, вже в останній частині доповіді, от у вас там була нитка і на неї дефекти притягали. Ви казали, що вони по колону взаємодіють, але це одновимірна система, тим не менше ви вважали, що це, ну, потенціал там одиниця на R, да, взаємодії. Ні, це не ми вважали. Це ні, я маю на увазі, що колон не одновимір, ну, колон в тому сенсі. Не одновимірний колон, а одиниця на R, да? Так? Так, так. Да. Зрозуміло. Ну, в мене ще от одне тоді, ну, таке питання до цієї от супердифузії, яка в сабдифузію переходить, то, в принципі, ну, звичайно, там механізми взаємодії різні, але, ну, мені здається, що навіть от для простішої системи от руху частинок в випадковому полі, то рух на часах менших за кореляційні часи, просто цим часом іноді нехтують, прямують його до нуля. Там завжди йде балістичний режим, тобто там середньоквадратичне зміщення, вона зростає по параболі, пропорційно Т квадрат. Але воно дуже швидко потім виходить на інший режим, і просто, ну, цей час там іноді важко навіть десь помітити, поміряти, але, ну, так би мовити, з точки зору теоретичного розгляду, якщо на тих масштабах розглядати, то воно тут щось таке схоже, там, правда, ну, може, там взаємодія інша, але природа приблизно та сама. Да? Правда, правда. Володимир Іванович, це так і є. Так і є. Все залежить. Ви ж знаєте, що броунівський рух, він завжди броунівський, незалежно від того, на яких часах ви будете досліджувати. Да, лінія, вона зрізана, це стохастичний рух. Да? Да, дякую, дякую. Це так і є. Дякую. Будь ласка, ще може будуть. А оскільки тут ще відкритий оцей слайд, якщо можна, Богдане Івановичу, чи не може бути оцей механізм лежати в основі утворення глобулярних структур ДНК і білків? Бо там Лариса Сергійовна, ви прямо б'єте в болюче місце. Бо буквально в неділю, я ще раз скажу, рано, в 6 годині ранку я витягнув статтю Nature Physics. Саме про те, що ви сказали, про поведінку ДНК, про те, ви ж пам'ятаєте, оскільки ми вже, ну, добре, ви молоді, але оскільки ви пам'ятаєте роботу Іллі Михайловича Ліфшица, да? Так. Клубок глобулу. А там якраз оце, і там показано, як ця взаємодія, як ця взаємодія формує структуру, це тільки в ДНК. Я зразу відіслав Сергію
Миколаївичу. І я думав її сюди включити цю статтю, але вирішив, що трохи зарано треба розбиратися, що там справді є. Але це буквально, ну от буквально. Дуже дякую. Так що тема дуже гаряча, да. От, ну... не тільки тема. Я, чесно, можна я... Я не дуже розумію, чому... Ні, я розумію, чому молоді люди не задають питання по цій тематиці. Мені, звичайно, не дуже приємно це відмітити, тому що я рахую, що туди добре, коли є зворотній зв'язок. Але чомусь молоді, я не кажу, мені, хай думаю, як хочу. Ну, я не хочу нікого обидати, але чим це добре, ця наука? Діло в тому, що тут видно, буквально, ваші, ви порахували, або передбачили, ви можете піти і знайти експериментатора, який вам на своєму столі це покаже, ви можете пощупати. Тому що, ну, багато, може, я ж теж не займаюся тільки цим, да? Але це цікаво в тому розумінні, ну, не знаю, там повезло, не повезло, але я з самого початку попав до людей, які були експериментаторами, як в душі, ну, так і по природі. Олег Георгійович Сарбей, це той, можна сказати, вчитель, який навчив мене працювати з експериментаторами. Хочу сказати, що експериментаторів добрих не так уже й багато. І вони є, і з ними добре працювати. От я вам говорю, як корейці відносяться до того, що вони досліджують. Ті ефекти, які я вам розказував про цю поведінку, я особисто вже від них знаю років два. Коли я там був останній раз, 18 на 19-й приїхав, да? То я вже прорізнив. Але до цього часу це не оформлено. А оформляється саме то, що я сказав, як та область себе веде. Вони поки цього не перевірять, вони далі не йдуть. І це не тільки вони такі. Японці точно такі самі. Це просто відношення до того результату, який вони оприлюднюють. Це, як на мене, це дуже важливо. Але мені приємно з ними, важко, але приємно з ними працювати, тому що, ну тому що я по крайній мірі вижу. І от коли до вас прибігають, ну ви що говорите їм, що треба зробити? А вони потім йдуть, а потім прибігають, ідіть, подивіться, є саме те, що ви сказали. Це саме приємне, що можна було очікувати, бо ви прямо бачите. Сказали, а ми тут порахували. Можна побачити. Ну, це роздумів вслух. Це ж не обов'язково. Ну, якраз на цьому семінарі нормально. Так. Просто, дійсно, поділитися. Ну, просто особистими враженнями, тому що це для роботи, от, ну, це важливо от, мати да. Поза формально якоюсь, ну, формальним боком, стороною справи. Так що, ну, я бачу, що поки ніби немає запитань, так що, ну, просто час. Вибачте. Да-да. Юра Міщенко, да. Перепрошую, а ті відео ми не зможемо проявити? Я не зрозумів, вибачте. Ті відео, які ви говорили, ми не зможемо проявити? Відео, пане. Відео, я думаю, що воно з часом буде виставлено, там просто, ну, да. Ні, вони дозволили, давайте так, розумієте, по всіх канонах, які є, я повинен був запитатися експериментально, я не володію, я не являюся автором експериментальних результатів, може вони хочуть виховати письме, хоча вони мене питаються, що там відбувається. А це їхні результати, я повинен їх запитатися, бо чого нам показати. Вони мені дозволили показати, але щоб не, я не повинен приводити до розповсюдження їхніх експериментальних результатів. Богдан Іванович, можливо, що питання стосується запису семінару? Ні, саме зараз. Не про розповсюдження моє питання, а в активному, в реальному. Ні, оце, будь ласка, це все відоме, що розказував, тут нема проблем.
Ні, мається на увазі, чи можемо ми зараз подивитися якраз той експеримент, який раніше не вдалося запустити відео? А, зараз мені треба вийти, попробую. Добре, тоді я припиняю запис. Добре? Так, так, так. Зараз попробую.